31 жовтня, 2 листопада, третя міжнародна виставка з тваринництва і птахівництва Animal Farming Ukraine. Все для розведення та утримання тварин, обладнання і технології для тваринництва і птахівництва, кормовиробництво і ветеринарія, 150 компаній з 27 країн світу. Вперше ви маєте можливість отримати професійну консультацію провідних фахівців галузі тваринництва в інформаційно-консультаційному центрі Animal Farming Ukraine 2012. 31 жовтня, 2 листопада, Київ, МВЦ.